Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємося з Антоном Шевченком, першим заступником директора департаменту надання адміністративних послуг прозорого офісу у Кропивницькому. Вітаю вас! Вітаю вас! Раді бачити вас у нашій студії. Ваша робота дуже необхідна і зараз у воєнний період. Розкажіть, будь ласка, за якими послугами кропивничани зараз можуть звертатись до ЦНАПів і як взагалі працюють адмінцентри зараз? Ну, на сьогоднішній день ми взагалі повернулися до практично до воєнного часу. І ті послуги, які надавалися, це ми загалом надаємо 465 адміністративних послуг. Перше, це послуги адміністративного характеру, послуги реєстраційного характеру, пенсійного та соціального напрямку. Ну, адміністративного характеру, це, звісно, це питання будівництва, земельні питання, питання архітектури, вирішення питання про підключення до автономного опалення, ну, тобто це такі загальні послуги. Реєстраційного характеру, це ми здійснюємо реєстрацію, почали буквально з понеділка здійснювати реєстрацію місця проживання, реєстрацію нерухомості і реєстрацію бізнесу. Угу. Чи змінились якось перелік послуг, які зараз можуть отримати кропивничани? Ну, ми практично під'єднані вже до всіх реєстрів. Єдине, що ми зараз тимчасово не маємо доступу, це до реєстру, де є малятко. Реєстрація актів цивільного стану. Це реєстрація народження дитини, реєстрація шлюбів і реєстрація смерті коли. Угу. Чимало переселенців знаю, що звертаються за послугами серед іншого і до адмінцентрів. Що саме вони можуть отримати у адмінцентрах, які послуги, і чи ця процедура якось відрізняється від послуг, які отримують кропивничани? Ну, звісно, ми робимо серйозний акцент саме на внутрішньо переміщених осіб, це переселенців. Ми приділяємо їм особливу увагу. Це в першу чергу вони звертаються, коли стають на облік до нас. Як внутрішньо переміщена особа, вони отримують довідку, потім ми реєструємо їм державну допомогу, вони подають через нас заяви. Також ми можемо подавати власники житла, якщо вони знімають квартиру безкоштовно, то власники житла з 1 по 5 число кожного місяця звертаються до нас за компенсацією саме комунальних послуг. Тобто вони приходять і пишуть заяву. Ну, на жаль, процедура така, що їм кожного місяця потрібно звертатися до нас 1 по 5 число. Але якщо навіть вихідні, то ми продовжуємо на один день, там вихідні ми здійснюємо прийом, щоб все було гаразд. Людей. Також знаю, що на базі нашого Кропивницького ЦНАПу центр «Я Маріуполь» вже функціонує. Звісно. Туди можуть приходити маріупольці за якими саме послугами? Ну, вони в першу чергу отримують юридичну допомогу, повністю ті послуги, які ми надаємо максимально, там і консультують, і психолог там працює, і медичну допомогу, і отримують продуктові набори щомісяця. Тобто їм також приділяється увага. Ми внутрішньо переміщеним особам також можемо надавати там послуги, закордонні паспорти, багато до нас звертається. Коли людина отримала перший паспорт, ID-карточку, то через 4 роки вона змінює, тобто 18-19 років, вони теж до нас звертаються за ID-карточками, зміна. Ми багато зараз людей звертаються за заміною посвідчення водія із старого на нове. Тобто це все ми здійснюємо в прозорому офісі. Тобто це, можна сказати, така філія ЦНАПу Маріупольського на базі Кропивницького ЦНАПу, так? Ну, у нас відкрита центр «Я Маріуполь» і максимально туди виключно маріупольчани звертаються. Тобто вони не залишаються поза увагою. Щодо тривалості надання послуг, чи змінились якось терміни надання послуг в зв'язку з воєнним станом, можливо, через те, що складніше там отримати якісь з центральних реєстрів дані? Ну, центральні реєстри якраз і працюють нормально, але є такі послуги, там, де приймаються колегіальні органи, приймають рішення, там, сесія міськради, там, земельні питання, наприклад. Ну, звісно, що поки вони не розглядаються, але я думаю, що після війни, то все буде розглядатися вчасно і в повній мірі.
Як можна прийти до вас, отримати послугу? Чи необхідні якісь попередні записи? Ну, от, наприклад, на закордонний паспорт, то, звісно, потрібно зарані записатися, тому що великий наплив людей, і просто вам вказують час і дату, коли треба прийти. Тобто, я так розумію, що існує така на деякі послуги черга жива, так? Коли люди приходять? Це виключно на закордонні паспорти. Чи є пенсійні, які? Наприклад, пенсійні послуги, то ви приходите, і система керування чергою у вас направляє, куди потрібно, до якого спеціаліста. Багато людей звертаються, там, допомога на поховання, коли людина вмирає. Це також через наш прозорий офіс. Соціальні послуги – це за субсидіями, за державними допомогами. Це все в рамках прозорого офісу надається. У нас працює кімната матері і дитини. Це коли відвідувач приходить з маленькими дітьми, треба погодувати, памперс передіти, то в нас є спеціальне місце. Також є дитяча кімната. І в Маріуполь в самому центрі, і в нашому прозорому офісі на першому поверсі. Тобто можна залишити дитину, але ми рекомендуємо, щоб один із батьків також був присутній, тому що це безпека дитини в першу чергу. І вони відпочивають собі, коли оформляються якісь документи. Пане Антоне, зараз чимало послуг вже надається онлайн. Чи є якісь послуги, які, наприклад, надає адмінцентр, і які можна, ну, просто, щоб знайти, не створювати зайвий ажіотаж, отримати їх просто онлайн? Ну, у нас є такий додаток «Дія», єдиний в світі, який, ну, зараз навіть Естонія в нас бере приклад, то через Дію можна, наприклад, той же самий ФОП зареєструвати, подати документи. Реєстрація місця проживання також через Дію вже працює. Через додаток все можна це реєструвати. І вам виписка того ж самого, реєстрація фізичної особи-підприємця, прийде просто на електронну адресу з QR-кодом. Просто, щоб знайти фізично, да, так, да. Витяг земельного кадастру, там, витяг нормативної грошової оцінки, це часто люди звертаються, коли там хочуть будинок продати чи оформити там договір оренди землі, то вони також можуть через інтернет звернутися, електронно-цифровим підписом поставити, звернутися і отримати, уже прийти за готовим документом до нас. І наостанок розкажіть, як зараз працюють ЦНАПи, який графік їх роботи, якщо карпівничанам необхідно все ж таки отримати якусь офлайн-послугу? Ну, вони звертаються в першу чергу з 8 годин, ми відчинені, до 17-15. У будні дні? Чи? В п'ятницю до 16. Угу. Якщо припадають великий наплив людей, то ми навіть і в суботу також здійснюємо прийом. Бо поначалу, коли, ну, з початком війни багато дуже внутрішньопереміщених осіб було, то черги дуже великі. Ми по 500 людей в день обслуговували. На, офіційно на облік більше 20 тисяч стало внутрішньопереміщених осіб. Але я так бачу, що і ваш діджитал-ресурс, так, ваш портал, він теж наповнюється, і там на сайт, так, можна, Дія, в прозорому офісі. В нас телефон прозорого офісу – це 30-87-90. Це багатоканальний телефон, тобто людина дзвонить і там потім вибирає по напрямку, який її цікавить. І наші спеціалісти дадуть вичерпну відповідь, та, що цікавить відвідувачі. Я вам дякую, це, ну, дійсно цінна інформація, тому що і кропивничани, і переселенці, які зараз проживають у Кропивницькому, вони можуть розуміти, що якісь послуги адміністративні, які їм необхідні, вони можуть їх зараз отримати. Звісно, в нас навіть працюють, ми можемо залучати до роботи і психологів, вони залишили інформацію про себе, тобто це сертифіковані психологи, якщо людині необхідно. Це така тонка грань, коли залучається, вони виключно самі телефонують і спілкуються з ними. Але така опція теж є. Так, да, звісно. Чудово. Дякую вам за цю інформацію. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми говоримо про те, як Кропивницький живе в умовах війни. Залишайтесь з нами.